Не знає, що це, але це дуже потрібна річ, дуже потрібна йому, як тренеру. Я дуже думала багато, що би сказати, розумієте? І думаю, треба сказати лаконічно. От я на такій маленькій бумажці написала. Ми не знаємо, що буде завтра. Пусть воно просто буде. І пусть в ньому будуть всі ті, хто нам дорогий. Візьміть, будь ласка, подивіться. Я не підписую, це просто шпаргалка. Ні, покажіть. Я купую чудес в чорному сундуці. Свисток. Свисток. А ще шурочок той з тулочкою, щоб вам на шею. Щоб було, щоб ви були як настоящий тренер, давали нам сигнали. А він не просто є. Неправильно. А що неправильно? Ні, відвести дуже неправильно. А, ні, ну то дає сигнал. Ну, я вам дякую за це раз. По-друге, я не міг бути 1 числа, бо 40 років ми поїхали під Новодністровськ. У дівчат було 40, так? Да, да. Боже, це ж... Вони всі приїхали? Так, да, вона приїхала. Головне, прилетіла з Америки 22-го. До цього чуть так прохладненько було, а тут 22-го сонечко. І всі ці 10 днів, що вона була, все вот так. Улетіла 3-го числа, тільки улетіла в Києві, сіла і дощ. Ну, Чернівці Києва, там далі знову. Так що... Що у вас праздник був по праздник був по повному. А зітя там так зібрались, слушайте, і пригласили, і музика іграла, із отеля цього пригласили, вони приїхали. Та так играли, эти стояли усилители, а по воде так слышно, кстати, с 8 вечера до 12 ночи, что на той стороне Хмельницкой области плес, и вода немножко упала, и там такое пространство. И там старушится. Мы тут танцуем, а это музыка, а там тоже кричат, хлопают. Ай, классно! А у нас ще сьогодні одна подія. Вчора був день народження нашої Жені. Будь ласка, да. Вітаємо! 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 Бажаємо всього найкращого! Незважаючи на народження, день у кожного день народження. І у бідного, і у багатого. Є у кожного день народження. І цей день, цей святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Танцюють гості, хай співають тости.